Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційний вісник в студії Гладка Галина. Не затихають баталії навколо телевізійного каналу TVI. Діюча влада намагається знищити один з небагатьох незалежних телеканалів України. Від трансляції програм цього телеканалу відмовилися близько 70 кабельних мереж, не витримавши тиску влади. В зв'язку з цими подіями 8 вересня по всій Україні була оголошена акція на підтримку телеканалу TVI. Зваживши на те, що громадянська акція не є політичною, зібрання прихильників каналу TVI в Умані пройшло без політичних лозунгів і партійних прапорів. Виступаючі одноголосно висловлювалися за підтримку всеукраїнської акції «Відстояти право на свободу слова в Україні». Сумна подія. Перед цією нацією, перед цією культурою, перед нашою мовою схиляє голову увесь білий світ. Нормальний розвиток країни без свободи, без демократії неможливий. Вони намагаються нам нав'язати якусь країну таку, якою вони її бачать. Не треба подачі. Дайте нам жити нормально. Дайте нам свободу. Дайте нам роботу. А сьогодні, звертаюсь до всіх, ваші друзі, ваші сім'ї, уманчани, нехай Умань скаже ні цій владі. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Сьогодні в нашому місті відбувався захід по захисту каналу TVI та свободи слова в нашому місті. Як ви знаєте, такий самий захід проходить по всій країні, на кожній площі міста, тому що всі чудово розуміють, якщо ми сьогодні не захистимо канал TVI, то невідомо, чи буде взагалі в нас свобода слова. На жаль, це єдиний канал в країні, який на сьогоднішній день дійсно ще висвітлює об'єктивно те, що відбувається в нашій країні. Також, на жаль, що і в нашому місті притискають свободу слова. На жоден комунальний канал, на жодну нормальну газету ми не можемо туди попасти. Нас утискають, дають різні відповіді, різні підстави, але не допускають. Тому ми всі підтримуємо канал TVI для того, щоб в нас була свобода слова. Ви бачите, що вже в половині країни нас вимкнули свободу слова, немає каналу TVI. Ще залишилось зовсім недовго, пройдуть вибори. І, можливо, цього каналу взагалі не буде існувати. Тому я закликаю всіх підтримати сьогоднішню акцію, підтримати канал TVI, щоб ми разом боролися і перемогли. Я є керівником незалежного телеканалу «Ятрань». І від імені нашого творчого колектива я хочу зробити заяву про те, що ми підтримуємо канал TVI. І кому, як не нам, відомі утиски, які ми відчуваємо майже щодня протягом багатьох років. Ми за свободу слова, ми хочемо чесних виборів. І я думаю, що настане той час, коли свобода слова в Україні переможе. Подібні акції пройшли в багатьох містах України. Навіть там, де місцеві окружні суди заборонили зібрання на підтримку каналу TVI, протести все ж таки відбулися. Прикро, що крім Умані та Черкас, інформація про проведення подібної акції з інших населених пунктів Черкащини не надходила. Творчий колектив незалежної телекомпанії «Ятрень» заявляє категоричний протест проти утисків телеканалу TVI і вимагає від влади припинити знищення свободи слова в Україні.